Білявка Доріс разом із брюнетом Крісом привели на світ 14 пацючків. Оскільки самка пацюка може водночас годувати молоком лише 12 малят, двом, каже господиня дому, їжі не вистачило, тож залишилося 12 щуренят. Я чекала штук 6 максимум, а вийшло 14. От, ну, неочікувано. Я думала, що вже все, але вона народжувала десь півдня, це точно. У домівці Вікторії та її чоловіка є ще двоє кішок – Марго і Мартіна та собака Дайра, яка, каже господиня дому, частенько сидить біля акваріуму з пацюками та облизується. Коти бояться Крис чомусь, тобто вони від них тікають завжди, навіть там мордочки, коли підносимо, вони завжди тікають. От, а Криси ні, вони навпаки, вони дуже цікаві, от, нюхають все, їм дуже все цікаво. Собака, ну вона їх хоче з'їсти. Вона їх нюхає, облизує, хоче гризнути десь. Ну, самка захищає, звичайно, коли в вольєрі в своєму знаходиться. Вікторія каже, що щурі пристосуються до будь-якого середовища. Вони всеїдні, вміють лазити вертикальною поверхнею, стрибати на досить великі відстані і розумні та хитрі. Дуже розумно, так. Ну, тобто, ми їй давали спочатку просто водичку навіть. Допустимо, в чашці вона пила, але потім ще купили поїлку, і вона зразу підійшла і зразу знала, що це водичка, там, що їй треба пити. Тобто знає, де її миска, знає, де її туалет. Пасючки підростають, в 3 місяці дорослішають, і в Вікторії та її чоловіка щуряча сімейка може збільшуватися з геометричною прогресією. Помічаю, що вона вже від них втомилася, тому що їх так багато. І я б, напевно, теж би втомилася від такої кількості дітей. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.